Запорожан не здається. Прихильники звільненого ректора медичного універу зібрались на його підтримку. Викладачі поговорили про атаку на їх виш, можливий зрив вступної кампанії, а головне – медин начебто лишили без фінансування. Державна казначейська служба України не проводить жодних бюджетних платежів по університету. Якщо пояснювати доступною людською мовою, це означає те, що більше ніж 2000 співробітників університету не зможуть отримувати належну їм заробітну платню і відпускні. А от студенти з Індії прийшли до універу з плакатами. Кажуть, їх втягнули у боротьбу за крісло ректора. Раніше опоненти запорожана заявили, студенти-іноземці критикували його у листі. Індійці заявляють, нічого не писали.